Микола Олексійович, доброго вечора вам. Добрий вечір. І дякую за можливість спілкуватися. Маю сказати, що для мене це за честь, тому що програма взагалі була заснована і так нами придумана, щоб розказувати людям про інших людей, які мали значний вплив на суспільно-політичну ситуацію на території Кіровоградщини. Чи можливо, якщо це людина, яка представляє там окрему територію, то на території окремі якісь. Але головна ідея – розмовляти з людьми, які ухвалювали рішення, і ці рішення позначалися на житті інших людей. Так от, у нас немає практики презентувати гостя до початку розмови, зазвичай ми це робимо плашкою на екрані, але сьогодні я все-таки хочу це сказати нашим глядачам, що Микола Олексійович Сухомлин був головою Кіровоградської обласної ради тричі, в трьох каденціях. Микола Олексійович представляв президента, була така посада, представник президента на території області та Кіровоградщини. І ще Микола Олексійович був головою ОДА з 94 до 96 року, при цьому паралельно виконуючи ще іншу роботу, будучи головою Кіровоградської обласної ради. Виявляється, що так було можна так. Певний період часу. Тобто, хто як не ви, та людина, яка ухвалювала складні рішення про Кіровоградщину. Складні, нескладні, різні. Але чий шлях позначився на долі області. Отже, перш ніж будемо говорити про все, а багато наготувала, побачимо, що встигнемо озвучити, я хочу поцікавитись ось чим. Яке рішення, які, можливо, воно не одне, але ключові, далися вам найважче? От коли зачинялися двері кабінету, і ви залишалися наодинці зі своїми думками і з необхідністю ухвалити рішення. Пам'ятаєте ви такі моменти в своєму житті? Які з них були найскладнішими? Найскладніший період був, це я б назвав би два періоди. Це десь 1986 рік, після того, як сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. І другий період – це коли ми переходили від планової системи управління господарським комплексом області до ринкових умов. Це на початку 90-х років, теж був один з найбільш складних періодів. Але, подумки, повертаючись до 1986 року, треба було приймати рішення про вирішення надзвичайно важливих задач, завдань для населення всієї Кіровоградської області. Ну, наприклад, поступила із Кабінету міністрів інформація про те, що не виключено, що радіонукліди підуть по руслу ріка Дніпро і в тому числі у Кременчуцьке водосховище. А ми звідтіля запитані питною водою, водогоном Дніпро-Кіровоград. Що робити в цій ситуації, щоб забезпечити 600 тисяч населення Кіровоградської області і не попали їм радіонукліди? І треба було прийняти рішення, яким чином вирішити це завдання. І ми це завдання вирішили. За рахунок чого? За рахунок розбудови місцевих водозаборів в Олександрії Філіповській, Балаховський в районі Олександрії, Холодні ключі в місті Кіровограді, Ліліковський водозабор і так далі. Але ми бачили, що все одно цієї води не буде достатньо. І тоді ми ставили питання про те, що треба і другу нитку водогону Дніпро-Кіровоград, щоб мати надійне джерело водозабезпечення. І тоді працювали ми, як кажуть, день і ніч, але поставлене завдання ми виконали до вересня місяця. Наше велике щастя, радіонукліди не пішли по руслу Дніпро, але ту роботу, яку ми провели по водозабору, вони зіграли позитивну роль. Тобто ви фактично альтернативне водозабезпечення організували? Так. Такі рішення ви ухвалювали сам на сам із собою, чи все-таки збирали, з кимось радились? Як правило, запрошувалися висококомпетентні фахівці, досвідчені керівники, які мали відношення. Ну, я по прізвищам можу так назвати. Був такий Ткач Анатолій Анатолійович, він кандидат технічних наук, зав кафедри гідравліки державного нашого національного технічного університету. Петрашевський Юрій Владиславович, Кривошея, водогін Дніпро-Кіровоград. Це і наукова, і керівники промислових підприємств. Угу. І от ми коли зрали, вони говорили, що так і так. Але треба було ще отримати від нашого інституту Южгіпроводхоз інформацію про те, які запаси води в підземних
сховищах, і ці не просто запаси, а їх якість. Чи затверджені вони державними запасами, державною комісією по запасам і так далі. І все це було підтверджено тоді. Перш ніж вкладати гроші. Складна тема, насправді, дуже. Тоді і зараз точаться дискусії, чи треба подібні рішення і взагалі інформацію про такі надзвичайні обставини виносити на загал. От, скажімо, ухвалювати ці рішення публічно або там радитися публічно і таке інше. Щодо моєї точки зору, я думаю, що все-таки будь-яка інформація – це ну, серйозна така річ, і треба бути дуже обережним у підході до того, як вона подається, кому вона подається, в який момент, в яких там, скажімо, об'ємах і так далі. От як ви вважаєте, за таких обставин треба бути максимально прозорим? Я не зовсім погоджуюся, що ти повинен бути максимально прозорим. Треба мати під тверді розрахунки, треба мати велику впевненість у тому, що запропоновано тобою рішення, буде реалізовано, і ти досягнеш того результату, на який ти розраховуєш. А буває ж цілий ряд суб'єктивних причин, які ти не можеш врахувати при прийнятті рішення. Я ще раз повернуся до забезпечення, водозабезпечення міста Кіровограда. Ну, наприклад. Прийняли рішення про те, наш Ліляковський водозабор. Угу. Ми брали звідтіля води десь 10-12 тисяч кубометрів на добу. Секретар обкома партії, перший, Самілик, обладає більшою владою, визиває Закжевського, інститут міжколгоспроект, і питає: Володимир Леонідович, а що тільки 12 тисяч? А ми можемо там взяти 15 тисяч? Звісно, можемо. А 25 тисяч? І 25 тисяч? Мене запрошує Самілик, як першого заступника і голову штабу по вирішенню всіх цих питань. І Микола Олексійович, давайте по Ліляковському водозабору поставимо, значить, мінімум 25 тисяч кубометрів. Я кажу, Микола Гнатович, не можна, тому що геологи дали дозвіл, що максимальний дебіт десь буде 15,7 тисяч кубометрів води на добу. Давай робити. Взяли ми, вложили там гроші, побурили свердловини і почали експлуатацію. День проходить 12 тисяч, другий день там 13, 14, 15, 18 тисяч кубометрів, 21 тисяча кубометрів води в сутки, запрошує перший секретар. А що, я тобі казав, давай 25 будемо давати все. Каже Микола Гнатович, нізя цього робити. Ми все-таки досягли, що взяли там 24,3 тисяч кубометрів води. На другий день – 22 тисячі. І ще через день. А тоді вже дійшли до того, через три тижні, що ми і 12 тисяч не можемо взяти. А що сталося? Коли геологи дали, що тільки 12 тисяч, 15 тисяч кубометрів, підземні джерельця були в стабілізаційному стані. Як тільки ми інтенсивно стали відбирати підземні ці води, ми ускорили водопотоки, і вода зрушила піщинки, в яких знаходилася вода, і ці піщинки засорили насоси підземні. Дуже просто замулили насоси. Їх, і вони забилися, і ми не могли більше взяти. Тому треба було опять чистити їх і так далі, і так далі. І він тоді переконався в тому, що першим інформувати населення про те, що ми от з Ліляковки візьмемо 25 тисяч, треба було передбачити наслідки, до чого воно все це приведе. Це я до того говорю, що треба перш чим видавати населенню повністю там інформацію, ти повинен прорахувати і передбачити наслідки, які можуть бути, щоб, не дай Бог, не спровокувати паніку серед населення. Взагалі зараз стало прийнято керівникам території і взагалі людям, які займають певні посади, бути максимально публічними, спілкуватися з людьми там через соціальні мережі і таке інше. Як спілкувалися ви з громадою? Тому що сьогодні для цього достатньо взяти в руки телефон, так, і вже можна там писати відповіді на ті питання, які надходять. Як тоді керівники чули людей? Ну, тоді не було таких засобів масової інформації, засобів зв'язку, щоб можна було там
так як зараз проводити масову роз'яснювальну роботу. І більше віддавалося перевагу безпосередньому спілкуванню із населенням. І в мене були добрі учителі. Я з вдячністю згадую і Куропятника Михайла Івановича, і Клюєва Семеновича, от, і ряд других керівників області. Про те, що Куропятнику всі заздрили, тому і називали, що не було в області ні одного села, де б він не побував і не поспілкувався з тими людьми. І коли ти приїздиш в населений пункт, інформуєш їх по тому, а ще коли маєш зворотній зв'язок безпосередньо від населення, ти тоді збагачуєшся інформацією, і тобі легше приймати рішення у цій ситуації. Тому, як ви думаєте, гаджети замінять спілкування живе? Я щось не переконаний. Зовсім інше, я вважаю, враження, коли ти зустрічаєшся із людьми і очі в очі з ними спілкуєшся. І зовсім інше, коли ти там чи по селектору, чи якась засоб цього спілкування у тебе є. Як на мене, те, що відмінне від тих часів, коли ви опікувалися областю від подій зараз, це партійна дисципліна. От... Я думаю, що ще за часів партії регіонів вона була досить жорстка, ну, за моїми спостереженнями як журналіста. А потім все вона демократизувалася, і, можливо, в цьому є і плюс, але іноді мені здається, що її бракує зараз. В якому сенсі? Все-таки людина, яка презентує територію, яка є народним депутатом і репрезентує думку виборців Верховній Раді або очолює область, вона має велику відповідальність і повинна думати про свої вчинки навіть поза роботою, не знаю, навіть про те, в чому одягнена і як спілкується така людина, повинна думати. Мені здається, сьогодні цього бракує. Тобто вже демократія десь почала межувати з якимись проявами анархії. За вашою точкою зору і з того, що ви спостерігаєте зараз, це демократія чи вже межа? Мені прийшлося працювати в умовах розвинутого соціалізму, в умовах планової економіки. З 1900, ну, на керівних посадах, я маю на увазі органи місцевого самоврядування, органи управління, тому що в промисловості в мене 12 років, а так майже з 1974 по 1991 рік, теж майже 26 років в умовах планової економіки і жорсткої централізації управління. І з 91 по 2010 рік вже в умовах ринкових, в умовах незалежності. І от я, ну, є можливість порівнювати стиль роботи і що на перший план ставить, в тому числі і виконавська дисципліна. То на перший план я все-таки ставлю виконавську дисципліну. Друге – це компетентність керівних кадрів, хто приймає рішення. І третє – людяність, тому що треба враховувати і думку. І от за цей період, за виконавську дисципліну, я ще раз повернуся до тих прикладів періоду 1986 року. Коли тобі поступає команда із Києва, із Кабінету міністрів, що завтра на ранок в Чорнобильській зоні ви повинні з Кіровоградської швейної фабрики відвантажити 10 тисяч протиатомних чулків, носів, обмундірування там і так далі. І ти в цей час ставиш це завдання перед колективом швейної фабрики. Ну, не ти безпосередньо, а керівник там, Курбатов Володимир Ілліч. І це його тоді задача, яким чином працювати з колективом, але до 6 годин ранку це завдання повинно бути, бо там люди пов'язані із смертельною небезпекою. І це завдання виконувалося до 18.00, як поставили із Києва. Змогли це зробити? І змогли це зробити, і ти вже доповідав у 6.30 ранку, що машина, рефрижератор, номер такий-то, такий-то, з такими номерами, виїхала в напрямку Іванківського району Київської області, і там 10 тисяч, як і було передбачено. Друге, було поставлено завдання перед керівництвом Кіровоградської області в Іванківському районі село Сукачі побудувати до 1 вересня декілька сот будинків для переселенців, соціальну сферу, об'єкти жилля, транспортні, інженерне забезпечення. Я приїхав туди
на початку травня місяці працювало десь там 230-220 чоловік. До кінця місяця травня там вже працювало з Кіровоградської області 2300. І ми другі після Тернопільської області 2 вересня здали це селище в експлуатацію. Правда, на території нашої області ми провалили майже на 25% здачі в експлуатацію жилля, за що я на секретаріаті ЦК Компартії України отримав сувору догану з занесенням у партійні ці документи. Але завдання, яке було перед нами поставлено для переселенців зробити таку-то, таку-то досвіду, я це відношу за рахунок дотримання дисципліни. І я міг зрозуміти тоді, наскільки високе значення для виконавської дисципліни, для виконання рішень мало в період Великої Вітчизняної війни ті накази, які йшли там із ставки на ті чи інші рішення, які приймалися. Без належної дисципліни, коли є розхлябаність, коли є анархія, важко справитися з виконанням поставлених завдань. Ви десь тут випередили моє наступне питання, ви навіть трошки на нього вже відповіли, ви сказали, але тим часом було провалено якусь іншу роботу тут. Іноді такі жорсткі завдання, ну, на межі реальності їх виконання, це, ну, як вам сказати, ну, не знаю, слово таке негарне, але тим не менш, ну, диктатура, навіть якось повноміри самодурство, можливо, якихось там керівників, які не враховують загальні обставини, бачать тільки одну мету і диктують до її виконання. Тобто, мені здається, тут важливий ще баланс, тому що якщо ви всі сили зосередили на виконання якогось завдання на межі, то значить щось десь інше буде потерпати. І таких прикладів, мабуть, в історії, якщо пошукати, от такої, ну, надто жорсткої дисципліни можна знайти. Тобто, я все-таки думаю, що важливо баланс і не розхлябаність, але і не надто диктатура. Хотіла спитати ваші думки про децентралізацію. От є ідея, що громади повинні знати про свої проблеми і вирішувати їх самотужки тут на місцях. А завдання державної влади, президента представляти країну і її курс, вектор в зовнішній політиці. Що ви думаєте про децентралізацію, коли більших повноважень набувають території? Ну, за період моєї діяльності, то я декілька пережив адміністративно-територіальних реформ і реформ народно-господарського комплексу. І, на превеликий жаль, той досвід, який є, він негативний. В якому плані? Ну, перше було, що на моєму віку, як кажуть, було, це сталося, це укрупнення колгоспів тоді в аграрному секторі. І друга реформа була – це ліквідація неперспективних сел і розбудова таких агрогородків. І перша, і це типу як створення ОТГ зараз? Ну, схоже? Чуть-чуть. І на превеликий жаль, ми особливо для сільського населення, для сільських населених пунктів, ми тільки мали негативний досвід, коли припинили існування не то що десятки, а сотні населених пунктів. Коли з неперспективних сіл люди стали переїжджати не в базові господарства, а в міста. І демографічна ситуація, особливо в сільській місцевості, різко погіршилася. І тепер перейдемо до децентралізації, до адміністративно-територіальної реформи уже у наш час. Безумовно, вона назріла, що її треба проводити. Але ті методи, які здійснюються, не зовсім знаходять відгук і в моєї душі, і я так спілкуюся і з декому з своїх колег, і з управлінцями, теж не підтримують. В чому я і бачу? Якщо б першочергово, або в перші роки, децентралізація і створення об'єднаних територіальних громад була на добровільній основі, і ми тоді збирали, робили відповідні розрахунки, 5, 6, 7 сіл, коли об'єднаються. Чи будете ви фінансово достатні? А які у вас будуть права? А які будуть? То вже ось останні роки, ага, не об'єдналися ви об'єднану територіальну громаду? Вас приєднають. Ілі до такого населення, не питаючи думки у населення. Тому мені здається, що правильно ставили
питання і на Верховній Раді, і у нас у державі, і те, про те, що першим проводити таку широкомасштабну реформу децентралізації, давайте і по адміністративно-територіальному устрою, давайте проведемо референдум серед населення, і хай населення висловить і так далі. Друге, треба, щоб і економісти, і вчені дали декілька практичних схем про організацію ведення цих регіонів. Бо буде як з водою. Буде так, можливо, і з водою. І от в середині 2000-х років у нас є такий і вчений він, і державний діяч Ганущак, і Ткачук. Вони випустили книжку таку по децентралізації, і там приводяться декілька прикладів. І коли в нас почали створюватись об'єднані територіальні громади, я зателефонував Стрікуль Наталії Євстафівні, село Дмитрівка Знам'янського району. Я знав, що вона проводить організаторську роботу про те, щоб створити на базі Дмитрівки об'єднану територіальну громаду. І кажу: Наталія Євстафівна, я вам дам книгу таку, зі своїми економістами, зі своїм активом, посидьте, порахуйте, чи ви, об'єднавши оці сили, будете фінансово достатні, чи ви справитеся із транспортними потоками, чи ви не зменшите кількість і якість надання послуг, в тому числі і платних послуг населенню і так далі. Освіта, медицина, так, вся соціалка. І вона через три тижні подзвонила і каже: Микола Олексійович, у нас повинно все вийти. Ми підемо на створення. Але оця книжечка Ганущака і Ткачука дає нам базу і основи для того, щоб ми могли говорити з економістами, з фінансистами і з політиками про об'єднання територіальних громад. По-моєму, на сьогоднішній день Дмитрівська об'єднана територіальна громада фінансово самодостатня, реалізує цілий ряд соціальних проєктів. Крім його, ще можна назвати, наприклад, Єкатеріновську об'єднану територіальну громаду. Там трошки інша історія. Але останні рішення, що приймаються на рівні Верховної Ради і на рівні Кабінету міністрів про утворення на території, наприклад, Кіровоградської області замість 21 району, 4 районів, мені здається, воно не зовсім продумано. Перш за все, треба було, я назвав, провести референдум раз. Друге, створити законодавчу базу для об'єднаних територіальних громад, для цих районів, які будуть великі. Третє, це провести круглі столи, науково-практичні конференції і так далі по майбутньому функціонуванні майбутніх територіальних утворень. Вони показали б тоді, наскільки ми готові до таких масштабних територіальних перетворень. Тобто утворення оцих 4 районів, ви вважаєте, не стане корисним для області? Я не можу зараз і сказати, тому що воно з часом як? Чи буде у нас найближчим часом законодавча база для об'єднаних, для цих районів, які будуть це об'єднувати? Далі, яка структура управління буде, які будуть передані повноваження їх, як вони будуть розділені з райдержадміністраціями? Коли райдержадміністрації припиняться своє існування, чи префекти і префектури, які будуть на цих районах? Вони будуть працювати. Як розділяться функції між префектурою і райвиконкомами, що будуть при новоутворених районах там і так далі. Це теж само. Які взаємовідносини будуть між Кіровоградською обласною радою і префектурою? Тобто процеси відбуваються, але вони мало зрозумілі. Я правильно вас розумію? Так. Да. Значить, не тільки мені. Микола Олексійович, ви зараз згадали про те, що треба б радитися із референдум, ясна річ, з кожним громадянином Кіровоградщини, але я допускаю, що є питання, які є вузько специфічними, це там економічні чи якісь технічні нюанси, де, скажімо, пересічна людина, можливо, не знає компетентної відповіді. Але є люди, які можна назвати експертним середовищем. У тому числі до таких людей я відношу і керівників території Кіровоградщини. Є рада старішин при обласній
облдержадміністрації, яку ви очолюєте. Для мене це дуже логічно, що люди, які свого часу управляли областю, можуть бути корисними для того, хто управляє нею зараз. Як ми з вами до програми поговорили, тільки на Кіровоградщині є подібний дорадчий орган. Так. Я знаю, що є голови ОДА, які користувалися можливістю порадитися із досвідченими колишніми керівниками-управлінцями, а є ті, хто, ну, скажімо, не надто зважали, що є така опція. Як зараз функціонує Рада старішин? Чи вас чують? Як часто ви зустрічаєтесь? Які питання виносять до обговорення? Ну, Рада старішин створена з легкої руки Ларіна Сергія Миколаївича. І в його тоді виникла така ідея, що а чим займаються бувші керівники Кіровоградської області? Голови облдержадміністрації, голови обласних рад, їхні заступники так, і так далі. І тоді висловив він таке пропозиція, чи не міг би ти взяти на себе відповідальність, згуртувати їх. І ми тоді зорганізувалися, 17 нас чоловік, у Раду старішин при голові обласної державної адміністрації. Хто ці люди, Микола Олексійович? Ну, я можу або по прізвищам назвати, або хто. Серед них голови обласних державних адміністрацій. Громовий Михайло Пилипович, Сухомлин Микола Олексійович, голови обласних рад, Сибірцев Василь Іванович, заступники. Тобто безпосередньо управлінці. Кривий Василь Семенович, колишні два секретаря обласних комітетів партії, Щербина Віктор Михайлович, але останнім часом він працював начальником управління сільського господарства. І я вважаю такий авторитет, Аксакал, який пройшов хорошу таку і трудову, і життєву школу, це Целих Юрій Мефодович. Він і народний депутат, і заступник голови обласної ради, і керівник профспілків Яків Андрійович Бондар і так далі. Але ми тоді в Раду старішин взяли її з промисловості авторитетних керівників, як Жолтобрюх Віктор Миколаївич, Санцюс Олександр Дмитрович, далі ректор педуніверситету колишній Клочик Григорій Дмитрович. Серйозне товариство. Да. Чорновол Михайло Іванович – це інтелектуальний потенціал і науковий потенціал у цій ситуації. І ми запрошували або проводили оцінку або програми економічного і соціального розвитку, цільових програм по охороні навколишнього природного середовища, по ефективному використанню природно-ресурсного потенціалу. Далі ми проводили виїзні засідання Ради старішин, ну, наприклад, порівняли показники сільськогосподарського виробництва Світловодського і Долинського району. Безумовно, в Долинському районі землі набагато кращі, ніж у Світловодському. А що ж показники були в Світловодському районі краще, ніж у Долинському районі? Ми провели виїзне засідання, розібралися у тій ситуації, підказали районному керівництву, що треба зосередити свою увагу на вирішенні оцього узкого питання. А вузьке питання в них було первинний облік врахування врожайності сільськогосподарського виробництва. І на другий рік Долинський район з 19-го місця, безумовно, не перейшов на 5-те чи на 3-те місце, а попав на 11-те місце, але все-таки на 8 місць перемістився. Ми тоді побачили, що той потенціал інтелектуальний і ті знання, і той досвід, який є у членів Ради старішин, безумовно, йдуть на користь. І багато голів... Нинішнє керівництво це бачить? З вами радяться? Ну, на превеликий жаль, ще ми один раз я зустрівся із Назаренком, і ми домовилися про те, що у жовтні місяці ми обов'язково зустрінемося з ним, Рада старішин. Мені б хотілося, щоб він проінформував Раду старішин про своє бачення подальшого економічного і соціального розвитку Кіровоградської області, в чому він бачить вузькі місця і як він думає їх управити. А ми, виходячи із власного досвіду, можемо або підказати йому щось. Зараз зроблю для вас анонс. У нас була програма із новим керівником області, із Андрієм Валерійовичем, який сказав, що один із напрямків, який він буде розвивати, це надра Кіровоградщини. Я знаю, що для вас ця тема дуже близька, тому що ви фактично експерт у ній. Тобто можете вже готувати рекомендації на жовтень для цієї зустрічі. Очевидно, почуєте щось і для себе цікаве. Якщо більше до теми надр.
власне, кожен керівник, який приходив на посаду голови ОДА, торкався цієї теми, тому що вона на поверхні. Ясно, що наша область не тільки сільськогосподарська, а ще й має великий потенціал. Але не часто далі слів йшла справа. Як вважаєте, чому так? От ми знаємо, що ми їх маємо, ці надра. Ми знаємо, ніби навіть як їх можна використовувати, але досі товчемося на одному і тому ж місці. Це одна із самих складних галузей надркористування і гірничодобувна галузь. Я декілька років працював заступником генерального директора акціонерного товариства закритого типу «Сонула» у Березкіна. І коли я до нього тільки прийшов, а він передо мною поставив завдання. Микола Олексійович, я знаю, що ви по спеціальності гірничий інженер, а Кіровоградська область багата там золотом і так далі. Ви могли б мені от підрахувати, чи слід займатися видобутком золота в Кіровоградській області, чи ні? Ну, пройшло там декілька тижнів. Я до нього зайшов і говорю, для того, щоб дорозвідати такі-то, такі-то золоторудні родовища, потрібно там 540 мільйонів доларів. Для того, щоб побудувати рудник, треба скільки-то, щоб збагачувальну фабрику скільки-то. Далі в Україні немає своєї золотодобувної галузі, значить треба в інших республіках шукати інститути, які відпрацюють тобі технології і так далі. І саме головне – подумати про екологічні наслідки цієї розробки і так далі. Мене цікава фінансова сторона. Фінансову сторону я йому назвав, що якщо ти вкладеш такі-то, такі-то гроші, вони в тебе окупляться ну, приблизно через 8,5-9 років. Це коли досить вже... швидко в масштабах великої економіки. Ну, краще, якби до 6 років. А так 8,5. Він каже, от ця галузь мені дасть прибутки через 8,5 років. А от друге, якщо займуся я олійжировою промисловості, то через 24, максимум через 28 місяців, я відіб'ю свої бабки, відіб'ю ті гроші, інвестиції, що я вкладу, наскільки харчопереробна промисловість більш окупна. І тоді вирішено було питання про будівництво заводу модифікованих жирів, заводу по переробці і так далі. І він через декілька років вийшов на одне із лідіруючих місць у цьому. По надрокористуванню. От чи є у нас зараз пропозиції по подальшому використанню? І я обов'язково під час зустрічі з головою облдержадміністрації, чи коли Рада старішин буде зустрічатися, ми обов'язково внесемо пропозиції. Які? Ну, наприклад, ми маємо Побужський феронікельовий комбінат. Успішне підприємство, працює, і питання до нього немає, справно платить налоги і так далі. Але чи є у нього резерви? На мій погляд, є. В чому? Побужський феронікельовий комбінат отримує мідну нікельову руду із Гватемали. Вона має підвищений вміст магнію і калію. Має підвищений вміст нікеля. І якщо ми з нашого Ліповянківського родовища отримували 7 тисяч тонн нікелів феронікелі, то зараз ми отримуємо десь порядка 18 тисяч нікелів феронікелі за рахунок того, що підвищений вміст. І плюс ще калій і магній є. Калій і магній залишаються в шлаках. А що ми робимо із цими шлаками? А ми ці шлаки вивалюємо у вироблене простір колишніх кар'єрів і засипаємо їх. Ми переговорили із вченими нашого Національного технічного університету. І кафедри провели аналіз оцих шлаків. І прийшли до висновку, і дали офіційний висновок, що якщо ці шлаки перемолоти, можна з них зробити мінеральні добрива, вносити в землю і збагачувати наші чорноземи магнієм і калієм. Тема? Безумовно. Хозрахункова тема і для нашого Національного технічного університету, і для нашого інституту і так далі. Давайте заключимо хоздоговорну тему, на протязі 3-4 років зробимо декілька дослідних ділянок і попробуємо використати. І як тільки ми досягнемо успіху, що побужські шлаки можна використовувати в якості мінеральних гетів після їх відповідного доопрацювання, то ми могли б організувати там в масштабах України виробництво мінеральних добрив. Тема для гірничодобувної галузі. Безумовно. Друге. Ми маємо на околиці міста Кіровограда селище Кізельгур.
Первозвановської об'єднаної територіальної громади. Під час спілкування в Чернігівській області, у нас на уранових рудниках, чернігівцям питають, ви пробували чернігівське пиво? Так, да, пробував тільки, нульове. І я кажу, не под, то сподобалось, не по. А знаєте, в чому секрет? Я кажу, у воді. А що вода? А ми очищаємо воду з допомогою кізельгура. Я кажу, з нашого, кіровоградського? Ні, ми його покупаємо у Польщі, кізельгур. Друге, для очистки шахтних вод приміняється зараз ізвість, вапно. А є, розроблено нашим ученим Качановим Анатолієм Петровичем, застосовувати кізельгур для очистки шахтних вод. Декілька кілограм цього вещества може замінити. Застосовую уранова шахта для очистки. Да, застосовую. А звідки ля вона бере кізельгур? Із Франції. Чого не з нашого кізельгура? Ой, Микола Олександрович, чого в нас є зарплати тоді не найвищі в Україні? Є вчений Василь Васильович у нашому технічному університеті. Тема докторської дисертації у його по кізельгура. Клименко. Я його запрошую і кажу, Василь Васильович, ну що тобі не за? В чому секрет? Каже, два питання треба вирішити по кізельгуру. Перше, підняти температуру прожарювання трепела з 850 до 920-940 градусів. І второе, поставити більш мілкі сета. І ми будемо забезпечувати це. Питання і резерви для Первозванівської об'єднаної територіальної громади. Безумовно. Дивіться, якщо резюмувати от все, про що ми зараз поговорили, то у нас є надра, у нас є розумні люди, які знають, як їх зробити ефективними, ці надра. Науковці, я маю на увазі. Значить, що у нас немає, і повертаємося до найголовнішого, як ви почали розповідь, і сказали, що посадів чоловік, який комерційно налаштований, і вирішив, що чекати 8,5 років – це така собі ідея, треба швидко заробити гроші. Але це якщо людина підприємець, а якщо людина державний діяч, вона має мислити масштабами десятиліть на територію, то виходить, що у нас жодного разу не було керівника області, який би мислив десятиліттями, раз у нас не реалізований такий потенціал. Ну, питання, ну, на перший погляд, складне питання. Чому? Тому що і законодавча база, і інша, ну, дещо, ну, і змінилися. Можливо, в мене я дещо зациклений на методах управління, які були притаманні плановій системі економіки, коли держава всім цим метод. А зараз, ну, керується економічні інвестори, навіть закордонні, їх треба шукати, очевидно. Настя, але я бачу вирішення цієї проблеми шляхом. Ми зустрічалися із Чорноволом Михайлом Івановичем. Я зустрічався з Лєвченком, першим проректором, який є. Ми домовилися про те, що ми зберемо завідуючої кафедри наших підприємців, організуємо між ними зустрічі, вчені розкажуть завідуючі кафедри, над якими проблемами народно-господарськими вони працюють. А наші підприємці розкажуть, чому вони мають ті труднощі. І я не виключаю, що 5-6-7 тем можуть співпасти, вони можуть заключити тему і організувати співпрацю. Взагалі, на питання впровадження досягнень науково-технічного прогресу в нашій області треба, ну, звернути на це увагу. Все дуже просто. Давайте заробимо гроші. Ми можемо це зробити на Кіровоградщині. Микола Олексійович, я дивлюсь на години, якщо вже небагато часу лишається для нашої розмови. І, мабуть, це буде останнім моїм питанням і таким собі зауваженням. Кіровоградщина, насправді, це не той регіон, де ви народилися, вчилися і, ну, починали, скажімо, свою трудову діяльність. В молоді роки ви вже сюди переїхали. Але, очевидно, ця область стала для вас рідною, тому що, ну, багато років ви тут працювали. І часто про Кіровоградщину, раніше більше, зараз уже якось менше про це говорять, говорили так, депресивний регіон. Категорично з цим не згодна, з багатьох причин. Економічно, да, можливо, там, але що стосується всього іншого, ми маємо і патріотизм наш місцевий, ми маємо якісь там особливості наші, таке інше. От економічно нам більше грошей заробити було б непогано, але чую, що перспектива є, якщо ви достукаєтесь до керівників області. Як ви сьогодні, людина, яка свого часу переїхала на Кіровоградщину з недепресивного регіону, відчуваєте область? Ну, я приїхав сюди в 1962 році, мені було 22 роки, після закінчення Криворізького гірничорудного інституту. І
Працював я тут весь час на Кіровоградщині. І коли після Криворога приїхав у Кіровоград, іду по вулиці, мені здається, що люди шепотом розмовляють між собою. Після того шума, після грохота, після роботи гірничих збагачувальних комбінатів, металургійних комбінатів і так далі. Тихий, спокійний та тихе, спокійне місце. Але душою прикипів я до цього міста і зараз вже не уявляю, що я жив би у іншому місті. І коли прочитав декілька книг, в тому числі і Петракова, і Віктора, про маленький Париж, Кіровоград і так далі, то серце переповнюється гордістю за це місце і так далі. І безумовно, мені хочеться зробити ще і внести пропозиції про те, щоб покращити. Чи бачу я перспективу так, щоб можна було ще підняти на новий рівень ефективність господарювання в Кіровоградській області? Так, да, я бачу. Чи за роки незалежності є у нас певні кроки? Так, да, є. В чому я їх бачу? Ну, наприклад, я вже назвав там олійжировий комплекс і маємо майже 17% від державного видобутку в експортному поставки. Друге виробництво, яке ми розмістили, яке маємо ми зиск, це Велта, виробництво титана. Ми майже 2% світового видобутку титана проводимо в нас. Але ми поки торгуємо сировиною, одним концентратом. А з цього титана треба було б робити титанову губку, титанові білила. Пісок не захоронять в це, а направляють на Побурський феронікелевий комбінат і робити з нього технічний кремній, який в перспективі можна було б використати на сонячні батареї і так далі. Тобто цілий комплекс. І це є основою для розвитку продуктивних сил Кіровоградської області. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Я дуже сподіваюся, що ви будете почуті не тільки нашими глядачами, а й тими, хто ухвалює рішення і може розвивати Кіровоградщину, має для цього інструменти. Я думаю, що вам навіть дзвонити почнуть за консультаціями. Спасибі ще раз за час, який ви знайшли для нас і для наших глядачів. Спасибі.